На Тячівщині в селі Лопухово, що раніше називалося Бростури, виготовляють напій із шишок рідкісних кедрів. Рецептом бростурянської кедровиці відають лісівники. Родич пана Василя, який вірив, що кедр здатен лікувати рак, одним із перших на селі почав експериментувати з кедрами. Дядько мій, який дійшов до того, що коротше він почав настійку з кедра європейського. І він зробив, потім він мені передав. Порізати шишки, засипати в банку, залити з сахаром. Вони практично всі повинні піднятися в вирих, розумієте? Коли вони себе підняли в вирих, я зрозумів, що вже їх треба брати і пересипати в другу посуду, і треба настояти. Щоб популяризувати цей напій, у 2011 році заснували фестиваль Бростурянської кедровиці. Таким чином об'єднали два свята – День села, його 374-ту річницю, і оригінальний фестиваль. Він виник спонтанно. Колись, як я пояснював, це не пропаганда алкоголізму, а це як лікувальні властивості. На даний час чим ми хочемо здивувати, це полонинську ватру, яка 15,5 метрів має. Навіть злива не завадила розпалити велетенське полум'я. Гігантська ватра зігріла промоклих гостей і не підмочила репутації свята. Я так грію, сильно! Вогнище 15,5 метрів заввишки, державний прапор 20x6 метрів, кілька десятилітрів випитого напою та з'їденої фірмової смаженини, вітання, яким не було ліку, подарунки, насичена концертна програма, медаль за розвиток регіону і вдячність односельчан. Ось кількісні і якісні показники Лопухівського фестивалю. Я люблю село. Я люблю Лопухово. Наш край чарівний тим, що багато туристів приїжджає і дуже пишаються нашим краєм, тому що є чим пишатися. Його не можна не любити. Його не можна не любити, його не можна заміняти ні на Крим, ні на Одесу, ні на що. Я люблю Закарпаття, Порева. А ще кілометри поганої дороги, якої так і не наважилися подолати потенційні гості фесту. Свідком одного з таких випадків стала і наша знімальна група. Поки до Лопухова не прокладуть належного покриття, констатують високопосадовці, бростурянська кадровиця буде доступна лише для посвячених.